Шановні колеги, дуже багато рішень, які стосуються національної безпеки і оборони, які стосуються підтримки нашої армії, які стосуються реформ, декомунізації, ми не можемо приймати тому, що в залі недостатньо депутатів. Я чую дуже багато закликів про те, що я як головуючий маю дотримуватись регламенту. І я відчайдушно роблю усе можливе для того, щоб був дотриманий регламент. Я відчайдушно роблю усе можливе, щоб в залі не було неперсональних голосувань. Але я хочу звернутися і до вас, шановні колеги. Чому ставились сигнальні голосування? Тому що депутатів не було в залі. Тому що дуже часто, закликаючи до дотримання регламенту, депутати, які до цього закликають, потім зникають з залу, і ми не можемо приймати рішень. Коли я виступав з цієї трибуни перед обранням мене на голову Верховної Ради України, я говорив про те, що ми повинні крізь політику бачити Україну. Ми повинні думати не про політичний інтерес, а перш за все про державний інтерес. А державний інтерес полягає в тому, щоб Верховна Рада України стала ефективним органом управління в країні. А для того Верховна Рада України повинна бути здатною приймати рішення. Коли ми не ходимо на роботу, коли під час розгляду важливих питань депутати ходять по залу, розмовляють між собою, як це є і зараз, коли я говорю, це і є причина того, що Верховна Рада України має найнижчий рейтинг довіри серед усіх інших органів влади. Це проблема не головуючого і не президії. Це проблема усіх членів і учасників парламенту. Тому я хочу закликати народних депутатів так само відчайдушно, як ми боремось за дотримання регламенту, так само відчайдушно боротись за те, щоб депутати ходили на роботу. Так само відчайдушно піднімати питання про те, що депутатів нема в залі із ваших фракцій в тому числі. Ми повинні стати партнерами в цьому питанні. Ми повинні стати колегами. І якщо ми не доб'ємося, ми будемо мати ту ж саму історію, коли парламент буде мати найнижчий рівень довіри, і це буде лягати на усіх. Колеги, я закликаю усіх докладати максимальних зусиль, щоб депутати Верховної Ради України, як усі інші громадяни, були на робочих місцях. Чути відповідальність перед хлопцями, які на передовій, і які чекають дуже часто наших рішень. І я сподіваюся, що ми спільно, разом доб'ємося того, щоб і парламент працював за процедурою, і щоб парламент був працездатним, ефективним, дієвим органом в українській владі. Дякую вам.